провідний музичний колектив «Закарпаття», академічний камерний хор «Кантус» 25-річницю творчої діяльності відзначає ювілейним турне по Закарпаттю. Кращі композиції з репертуару колективу вже встигли почути й поціновувачі прекрасного з міста Мукачева, що зібралися на святковому концерті в залі Християнського культурного центру. Окресою концерту стали твори у виконанні хору під супровід віолончелі. Традиційно разом з учасниками колективу на сцену вийшов юний інструменталіст. Хлопець розповідає, на його рахунку сотні виступів на міжнародних конкурсах та фестивалях. Однак сьогоднішній був особливо хвилюючим. Віолончель – це специфічний струнний інструмент, і дуже рідко можна його зустріти у поєднанні з хором. Адже це зазвичай поєднується із оркестрами. Інструмент зливається разом з хором, і це звучить як одне ціле. За роки творчої діяльності колективом підготовлено більше сотні концертних програм. У репертуарі – українські народні пісні, колядки та щедрівки, духовна музика вітчизняних композиторів, світова класична музика від епохи Ренесансу до сучасності. Сьогодні хористи намагалися показати найкраще зі свого доробку, при цьому за короткий час, щоб, за їх словами, глядачі не втомилися, а отримали максимальне задоволення. Дуже приємні люди, і взагалі, власне, отак, як коли ти приїжджаєш в таке місто, і коли ти знаєш, що люди просто вже смакують, можуть смакувати якимось добрим, гарним професійним виконанням і доброю музикою, то тут уже дійсно дуже відповідально виходити на цю сцену. Це вже третій наш подорож з початку року. І сподіваємося, що на це продовження, і це цікаво. І, власне, ми сьогодні в Мукачеві, ми дуже чекали цього концерту. Ми вже неодноразово співали в цьому християнському центрі з прекрасною акустикою, з гарною атмосферою. Нам подобається тут співати. Ми добре знаємо мукачевського слухача, публіку. Окрім власного ювілею, свій виступ колектив також присвятив сотій річниці з дня народження Миколи Леонтовича. Сама творчість композитора, який оберігав народні пісні, лягла в основу ювілейного турне хору. Це геній української музики, композитор, який не перевершений в обробках народних пісні. Ми відкриваємо зараз його духовну спадщину, його авторські твори. Цілий світ знає Щедрика його, але крім Щедрика мало хто слухає. І я спостерігаю таку закономірність, що і не так багато хорових колективів виконують його твори. Переповнений зал глядачів довів, що в Мукачеві є чимало любителів духовної музики і щирих шанувальників академічного камерного хору «Кантус». Наступний концерт колектив готує у місті Тячів.